Друзі, цей епізод реальної історії я би дуже хотів розпочати з цього мотлоху. Це речі московського патріархату, який зовсім нещодавно вдалося випхати з унікальної української пам'ятки. Пам'ятки, який 1000 років. Це Спасо-Преображенський собор у Чернігові. Як ви здогадалися, ми сьогодні працюємо у Чернігові. Мало хто знає, що це місто в 11 столітті було потужним конкурентом Києва. Про це ми сьогодні і розповімо, про неймовірну історію Чернігова. Ми покажемо унікальні артефакти, які стосуються нашої тисячолітньої історії, і, звісно, поговоримо про сучасність. Мене звати Аким Галімов, і це «Реальна історія». Друзі, це Наталія Борисівна Риброва, новопризначений генеральний директор заповіднику Чернігів стародавній. Я думаю, що ви добре пам'ятаєте Наталію Борисівну. Вона до нещодавніх часів була генеральним директором Батурина, заповідника Гетьманська столиця. Тепер ви тут. Так. Наталія Борисівна, от ми на початку показали речі, які залишилися після московського патріархату. Але я так розумію, що це тільки невелика частина того, що от того, що ви витягнули звідси зсередини. Так, це зовсім невелика частинка. Це та верхівка айсбергу, тому що на сьогоднішній день звідси з собору ми вивезли вже 9 причепів тракторних сміття. Ну, ви знаєте, я думаю, що ми от маємо просто нашим глядачам пояснити, в чому весь, ну, скажімо так, сирбор. Це ж насправді, ну, просто вражаюча пам'ятка нашої історії. Неймовірна, одна із двох, які ми маємо. Разом з Софією Київською. Так, вони не цінували, не розуміли, а можливо спеціально. Вони наповнили його таким мотлохом, яким добрий господар не наповнює свої хліви. Як ця церква опинилася в руках московських священиків? Чому раніше ніхто не контролював, що відбувається всередині тисячолітньої пам'ятки, при тому, що вона є частиною національного заповідника? В мене дуже багато запитань і скоро будуть відповіді. Отже, давайте відмотаємо на 34 роки назад. У вересні 1990-го Спасо-Преображенський собор нашу українську тисячолітню пам'ятку рішенням Чернігівської облради передали церкві Московського патріархату у безоплатне користування. З тих пір понад 30 років тут господарювали московські попи. Тільки у жовтні 2023-го Верховна Рада розпочала розгляд закону, який забороняє в Україні їхню діяльність. Після цього Міністерство культури створило спеціальні комісії, щоб обстежити усі пам'ятки культури, якими користувався Московський патріархат. Приїхали і в Чернігів. Те, що побачили у Спасо-Преображенському соборі, просто шокувало. Тут я тримаю в своїх руках. Це така баночка, в яку ми зібрали те, що знімаємо із пані Кади. Це пил з павутиною в переміжку, ага, який величезними клубами падає знизу, коли наші працівники обтирають його. І ми маємо таких, ну, цього мотлуху, цього пилу, мішки зверху, з тих шиферних плит, які збереглись з 11 століття. Друзі, пані Кади. Просто бруд, який знімають. Пил зі стін. З брудом, ага, якому, скоріше всього, років 30. Стан споруди експерти визнали жахливим і закрили для відвідувачів. Московські попи забрали свої речі. Тим більше, що термін дії угоди про користування сплив ще восени 2021 року. Трішки пізніше ми покажемо, у якому стані священники залишили собор. Щоб зрозуміти, чому доведення цього собору до такого стану – це злочин проти нашої культури, треба відмотати на 1000 років назад і дізнатися реальну історію цього собору. Тоді в середньовічній Україні з'явився другий могутній центр князівської влади, який намагався конкурувати за першість з Києвом. Це був Чернігів. Розповісти цю неймовірну історію, як Чернігів мало не став столицею Русі, я попросив історикиню Інну Непотенко. Пані Інна – заступник генерального директора з наукової роботи Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів стародавній. Я правильно розумію, що в принципі, що цей собор, що Софія Київська, вони дійсно почали в один час будуватися? Трошки не так.
Справа в тому, що Спасо-Преображенський собор в Чернігові почав будуватися дещо раніше, ніж Софія Київська. Раніше? Да, і збудований він був у техніці, яка була знайома тільки на території Тмутаракані, де правив Мстислав Володимирович, перший князь, який осів чернігівській землі. Тут маю трохи пояснити. У 990 році київський князь Володимир Великий, той самий, що згідно з літописами хрестив Русь і фактично об'єднав окремі князівства в одну могутню державу, відправляє свого сина Мстислава княжити у далеку провінцію – Тму-Таракань. Ці землі від сучасної Керчі у Криму до Кавказьких гір. Мстиславу тоді було всього 7 років. Через 25 років, у 1015 році, Володимир Великий помирає. І його сини починають між собою війну за батьківський престол. Перемагає Ярослав, якого пізніше назвуть Мудрим. І він сідає у Києві. Мстислав у тій війні участі не брав, але тепер вирішив позмагатися з єдиним братом, що вижив. Мстислав дуже амбітний. Він хоче правити у Києві, бо це найпрестижніше місце. Саме київський князь вирішував головні питання – з ким підписувати мирні угоди, з ким торгувати, а з ким воювати. Києву платили данину інші князівства. Тож у 1024 році Мстислав збирає військо і йде з Тму-Таракані у Київ. Він сподівався, що кияни прихильно поставляться до нього як до сина Володимира, але тут Мстислав помилився. І коли він прийшов до Києва, а на той час Ярослав був у поході, то кияни його не пустили. І коли він повертався, він в Чернігів зайшов, і чернігівці його зустріли і прийняли. Мстиславу Чернігів сподобався, і він вирішує не повертатися до Тму-Таракані, а оселитися тут. І звідси вже будувати плани, як забрати у брата Київ. Ярославу про це повідомили, коли він був ще в поході. І йому план брата зовсім не сподобався. Ярослав негайно йде зі своїм військом на Чернігів. Мстислав же вирішує не чекати, а рушити йому назустріч. І він зустрічається з своїм братом в Листвінській битві під містечком Листвіним. І починається між ними бій. Битва сама. В якій Мстислав перемагає, і він ще раз утверджується, що Чернігів – це його, і я маю право тут бути. І після цього, фактично, ми можемо говорити про державність, яка починається на території Чернігівської землі. Бо вперше хтось виступив проти князя Київського, і вперше хтось став йому рівним. І після цього Чернігів завжди був другим центром в усій Київській Русі. Цікаво, ну тобто, бачите, друзі, виходить, що він оцю свою суб'єктність, сам Чернігів і Мстислав, ну от кров'ю відстояв. Після цієї битви брати вирішили поділити свої володіння по Дніпру. По праву руку від Дніпра сів Ярослав і стало Велике князівство Київське, а по ліву руку Мстислав і стало Велике князівство Чернігівське. Володіння Мстислава, згідно літописних джерел, займало третину території Русі. Воно простягалося від Тму-Таракані і далі по лівому березі Дніпра аж майже до володінь Великого Новгорода. Фактично, що відбувається? Чернігів перестає платити данину Києву. І значний шматок коштів залишається в місті. Крім того, Мстислав хотів показати, що він нічим не гірший Ярослава, і утвердитись таким чином, щоб бути рівним йому. Для цього потрібно було збудувати храм, який би показував всю велич і могутність його князівської влади. Оцей ми бачимо фактично перший поверх, це той, який був збудований за життям Мстислава. Тобто він от в ті часи от він виглядав так, як під цим білим, під білою фарбою, правильно? Да. Він так і був оздоблений. Це все, це фінальний варіант. Так, оздоблення потинковане, оце побілене, з'явилося аж у 18 столітті. Давайте зайдемо всередину, бо мені дуже цікаво, що там. Давайте. Прошу. Не лише ззовні храм мав бути величним, але і всередині все мало нагадувати про велич і помпезність. Боже, друзі, маєте це побачити. Всередині знаходиться колона, яка раніше була зроблена, ніж почали будувати Спас. Вона була привезена з Північного Причорномор'я, з Херсонесу, з тих територій. Сама колона зараз захована під шаром цегли та імітації мармуру. Справа у тому, що собор дуже постраждав під час пожежі у 1750 році. Тоді вигоріла більша частина дерев'яного Чернігова.
Вогонь був такої сили, що пошкодив навіть цегляні частини собору та мармурові колони, привезені князем Мстиславом із Херсонесу. Тому ці унікальні колони вирішили закрити, щоб уникнути нових пошкоджень. На одній із колон знайдено графіті, де написано 1002 рік. Думають, за однією з версій дослідники, що, можливо, це час спорудження колон. Нічого собі, друзі, уявляєте, 1002 рік. Колона з Херсонесу, з Криму, на секундочку, в Чернігові. Це до питання того, який зв'язок між Кримом і Україною, що... Тісний. Можна чіпати? Да, звісно. Можна. Вам особливо близький. Так, мені особливо близький. Насправді, історикам досі мало відомо про стосунки давньої української держави та кримського міста Херсонес в 10 та 11 століттях. Єдині літописні відомості маємо з повісті минулих літ Нестора Літописця. Він розповідає про похід на Херсонес Володимира Великого, який стався в 988 або в 989 році. Нестор називає Херсонес Корсунем. Тоді місто знаходилося під протекторатом найвпливовішої на той час держави світу – Візантійської імперії. І саме той похід на Херсонес дозволив Володимиру одружитися на візантійській принцесі Анні і охрестити Русь, що поставило її поряд із наймогутнішими державами тогочасного світу. Ймовірно, вплив Русі на Херсонес зберігався і у наступні роки, адже син Володимира, чернігівський князь Мстислав, зміг привезти звідти оці мармурові колони уже на початку 11 століття. І ці колони не єдине, що залишилося від правління Мстислава у Чернігові. Друзі, ми зараз перебуваємо всередині цього храму, у вівтарній частині, і будемо працювати разом з істориками і науковими співробітниками Національного заповіднику Чернігів-Стародавні, це Олена Місюта і Оксана Дядечко. Насправді, колеги підготували просто фантастичні артефакти, які були знайдені тут на території заповіднику, і деякі з них взагалі ніколи не експонувалися. Тобто зараз ви їх побачите, ну, взагалі першими це було таке, перше публічне представлення, скажімо так. Пані Оксана, що ви приготували? Я підготувала скриньку мощеницю. Мощениця? Так, або її ще називають мощовик. Це унікальна річ. І вона одна така в давньоруському, з того, що відомо. Ви маєте на увазі, це єдиний артефакт от подібний взагалі в Україні? Так, так. В Україні? В Україні. Історик Оксана Дядечко показує скриньку-мощаницю, яку знайшли захованою у престолі цього храму. Ця скринька, як і колона, теж сучасниця князя Мстислава. Вважають, що вона була закладена в престол собору під час будівництва Спаського собору. Тобто це 11 століття. Початок 11 століття. Це спеціальна скринька, в якій зберігалися мощі святих. Тут частинки цих мощей, на думку дослідників, були покладені. Ця скринька була знайдена саме на цьому місці, де ми з вами зараз знаходимося, у престолі Спаського собору під час досліджень в 60-х роках 20-го століття. В 60-х роках? Так. Да. І ви кажете, що ніхто її не бачив? Ну, ніхто її не бачив. Вона зберігалася у фондах заповідника. У 2000-х роках вона була реставрована і ні разу не експонувалася. Боже, друзі, просто уявляєте, в 60-х роках ця річ була знайдена. Це виходить, вона 60 років пролежала просто в фондосховищі, люди її не бачили. Неймовірно, нічого собі. Слухайте, ну а вона як? Вона відкривається чи вона... Вона не відкривається, її законсервували під час реставрації. Мощей там всередині немає. А чого немає? Не знайшли. Дослідники вважають, що самі мощі могли не зберегтися, адже там було щось невеличке. Можливо, фрагменти кісток чи інших частин тіл, які могли просто зотліти від часу. Важливо, що мощаниці традиційно закладали ще коли тільки починали будувати собор. Тобто мощі і сама скринька старіші за споруду, що їх приховували. Ця скринька виготовлена з срібла 916-ї проби. І найважливіше, що на ній викарбована імена святих, які, на думку дослідників, мощі тут були покладені. Це Пантелеймон, Акакій та Макавей. І дуже цікаво, що ці надписи є, на думку дослідників, першим свідченням кирилічних написів серед існуючих. Друзі,
Просто я не знаю, ну, звісно, камера завжди дуже важко такі моменти передає, але, ну, от ви маєте розуміти, перед вами зараз річ, яку до того широка публіка не бачила, тільки дослідники. І уявляєте собі, що є версія про те, що це ось ці три імені, написані кирилицею, що це, можливо, перші кирилічні написи, ну, на території України, по факту, да, які були зроблені, чи які, ну, які знайдені, з тих, що знайдені. Так, що свідчить. Що свідчить. Це воно вже... спеціальне карбування, чеканка. Робилося воно зовнішньої сторони, тобто вигини внутрішньої стороні кришці. Дуже цікаво, що уявіть собі, тисяча років пройшла, а воно просто так, ніби це кілька місяців тому помалювали. Неймовірна річ. Отож, від першого чернігівського князя Мстислава, якого тут назвали Хоробрим, до нас дійшла оця неймовірна скринька-мощаниця та нижня частина Спаського собору із унікальними колонами, привезеними з Херсонесу. Ось така унікальна тисячолітня українська історія в нашому Чернігові. Взагалі схоже, що Мстислав серйозно ставився до створення собі іміджу великого правителя, але не зміг або не встиг здійснити свій план стати могутнішим за свого брата Ярослава Мудрого. Як свідчать літописи, в 1036 році він пішов на полювання і там помер. Імовірно, поховали Мстислава у північній капелі собору, ним же збудованої. Тому що храм ще був недобудований. В недобудованих храмах нікого не ховають. Ага. А вже каплиця була завершена. Це ось ми можемо побачити ось контуром. Да. Друзі, бачите, тут плиточкою виклали. Тобто я так розумію, що вона вже не збереглася. Вона не збереглась, тому що... Але от плиточкою видно контур, як воно було. Правильно? І тут було поховання Мстислава Хороброго. Так, да. Мстислава. Далі, коли він помер, у нього не залишилось спадкоємців. Угу. Ярослав продовжує правити у Києві. Ага. Він садить свого сина Святослава саме в Чернігові. Ага. І уже Святослав є засновником династії Святославичів, які правили дуже довго на цій території. Ага. І коли прийшов Святослав Ярославич, то він вирішив, що я добудую цей храм, і він уже покаже мою міць. Але всі київські князі орієнтувалися на Константинополь, на Візантію. Угу. І тому він запрошує майстрів, які будували Софію Київську. Ага. І після того, як вони завершили будівництво Софії, вони приїхали і добудували уже храм в Чернігові. Боже, яка неймовірна історія. Це дуже цікаво, насправді. Я, знаєте, ну, я навіть не знав, що так все було переплетено між, знаєте, це будівництво, там стосунки, оці війни між ними. А далі цікаво. З тих часів Спас став головним храмом цієї частини Русі. Тут відбувалися служби за участі, як би сказали зараз, перших осіб держави. А можете розказати, як тут це відбувалося тисячу років тому? От князь Святослав сюди заходив. Він сюди не заходив. Ну, він заходив. Він заходив. Чому спеціально зроблений вхід? Знову підкреслити велич князя. Він і його оточення піднімались по сходовій вежі, або князівській вона називалась. А да. Вони піднімались наверх. Князь знаходився тут, а далі виникає питання, для чого права і ліва частина? Тому що оточення князя ділилося. Праворуч стояли чоловіки, а ліворуч жінки. Ага. Виходить, що якщо князь піднімався цими сходами, то це як вважається як головний вхід був би, правда? Для нього так. Ну, але він такий зовсім не головний. Бачите, друзі, королівський міст, місце звідси. Якраз ти спостерігаєш всю церковну службу і дивишся на своїх підданих. А підданих у чернігівського князя, до речі, було більше, ніж у деяких європейських правителів. Бо Чернігів тоді був справжнім мегаполісом. Як свідчать археологічні розкопки, в 11 столітті і до монгольської навали тут жили приблизно 20 тисяч людей. Щоб зрозуміти, чому таке місто в ті часи вважалося гігантським, можна порівняти його, приміром, з Парижем. Там, як і в більшості тогочасних міст Західної Європи, жило 5-7 тисяч людей. Тобто, уявіть собі, княже Чернігів населяло майже вчетверо більше людей, ніж Париж. Тож суперником Чернігову був лише Київ. У мене в руках князівська печатка останньої чверті 11 століття Святослава Ярославича. Це свинцева печатка,
І, до речі, дуже цікаве її оформлення. З одного боку можна побачити святого Миколая, який був покровителем і у житті християнському. З іншого боку, зображення самого князя. До речі, цікава є особливість. В руках він тримає хрест. Це достатньо рідкісне поєднання, тому що хрест – це якраз данина ще його діду Володимиру, який хрестив Русь. Вага печатки 27 грамів, свинець, карбування. Не думайте, що я язик проковтнув, просто в мене, чесно, такі емоції, ви знаєте, коли ти дивишся на річ, який тисячі років з зображенням того самого князя, який стояв отут, де ми зараз з вами сидимо. Якщо дуже детально під мікроскопом подивитись, то можна зробити висновок, що це не просто набір силуетів, це достатньо пропрацьовані риси, кожна риса обличчя, яка саме вказує на те, що це саме конкретний князь. Збереглося зображення Святослава в зборнику давньоруського періоду, і можна порівняти, що воно дуже-дуже схоже. Вона тріснула, і обличчя вже насправді не розгледіться там. Їх як взагалі використовували ці печатки? Це штампували товар, правильно? Да, вішали на товар, що цей товар належить цьому князеві. Ця печатка була подарована нам нещодавно Олексієм Шереметєвим і своєї колекції. Тому це для нас достатньо знаковий вагомий подарунок, тому що ще одне підтвердження князювання Святослава, який започаткував тут достатньо довгу династію. Друзі, печатка, як сказала пані Інна, з приватної колекції відомого українського колекціонера Олексія Шереметєва. І ми зробимо з ним окремий епізод, тому що в нього одна з найкрутіших колекцій давніх печаток взагалі в усій Європі. Ми покажемо, що в нього є, і розповімо про ці предмети. Коли пірнаєш в історію тисячолітнього Чернігова, то скрізь відчуваєш це змагання з Києвом за першість. Тут навіть є свої підземні печери, такі самі, як і в Києво-Печерській лаврі. Але на відміну від столичних, про них знає не так багато людей. Можливо, тому що археологи знайшли їх відносно нещодавно. Вони були повністю засипані землею. Зараз ми спустимося туди разом із істориком і науковим співробітником заповідника Чернігів Стародавній Олегом Васюком. Друзі, ми просимо вас долучитися до мега-важливого збору на 200 ЕВП-відронів для 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, що зараз перебуває на Авдіївському напрямку. Їм потрібні дрони, щоб знищувати ворожу техніку та штурмові групи. Дрони критично важливі для нашої перемоги на передовій. Саме тому бійці звернулися до нас та благодійного фонду «Група 35». Наразі вже зібрано 2 мільйони 516 тисяч гривень, але наша мета – 3 мільйони 900 тисяч гривень. Будь ласка, переходьте за QR-кодом або за платіжною кнопкою під відео. Давайте наближати нашу перемогу разом. Це печери, як вони виглядали тисячу років тому. Оце приміщення, завдяки тому, що воно стало відомо дослідникам тільки в 80-х роках минулого століття, воно зберегло свій первісний вигляд, фактично. І стоячи тут, і не помічаючи, правда, оці залізні конструкції сучасні, ми дивимося на печери людини ще доби Київської Русі. Колись вони виглядали отак усі. От ви сказали 1980-ті, так? Чи... 1980-ті роки, друга половина. Круто слухати. Тобто це от були якісь розкопки, і просто таке приміщення викопали? Так, да, засипане було майже повністю. Я думаю, що для археологів це, напевно, було вау. Правда? Для археолога будь-яка така знахідка, це взагалі вау. Але так цікаво, знаєте, друзі, от я думаю, що цей момент важливо відзначити. Оце паралельність, не паралельність, а змагальність між Києвом і Чернігом. Тому що ми знаємо, в Києві Софія Київська, Києво-Печерська лавра, печери. Чернігів, значить, є Спас, печери. Тобто це, ну, в принципі, скажімо, такі ідентичні речі, які є в обох наших містах, які, ну, дуже подібні, тому що ці печери, ну, чесно, вони вражають, і вони нічим не гірші від тих самих печер Києво-Печерських. Ну, як, не те, що не гірше, не менш масштабні, скажімо так. Ну, так, вже, скажімо, склалася історія, що
два міста поділили одного святого. Антонія. Антонія. Пам'ятаєте, в епізоді реальної історії про Києво-Печерську лавру ми розповідали про ченця-засновника Антонія. Виявляється, і ці печери також були започатковані ним. От давайте тепер про Антонія поговоримо трошки детальніше, тому що я був впевнений, що Антоній розкопав печери в Києві, там молився і там і помер, якщо чесно. А я так розумію, що він, виходить, був там, а потім чогось приїхав сюди до Чернігова. Антоній належав до чернецтва, грецькою мовою назва це ісихазм. Це вважається взагалі, сихазм вважається самим містичним вченням в християнстві, яке передбачає пошук Божої енергії всередині себе, але з повною відмовою від земного життя. Для цього, в принципі, Антоній і жив у печері, щоб не було зовнішніх подразників, скажімо. А там, де практика, фактично можна її порівняти з медитацією і з тією ж самою йогою. От. А як він опинився в Чернігові, з такими людьми злі жарти грає завжди політика, бо вони не можуть мешкати самі по собі. От, і знаходитись в невідомості якійсь. Бо населення, коли знає таких людей, їх вважають вже фактично за життя святими, в них йдуть, беруть благословення. Ну а зрозуміло, йдуть і князі. Уявіть собі Київ, 1067 рік. Християнство завойовує все більше прихильників. Популярним стає чернецтво, оскільки вважається, що ченці мають чесноти. Вони мало їдять і мало сплять, а всі свої дні проводять у невтомній праці та молитвах. У Києво-Печерському монастирі беззаперечним авторитетом користується його засновник – преподобний Антоній, що веде неймовірно аскетичне життя. Отримати його благословення вважають за честь не лише прості люди, а й знать і князі. І от Антоній дізнається, що київський князь Ізяслав, син Ярослава Мудрого, перемігши в бою свого супротивника, полоцького князя Всеслава, пообіцяв тому недоторканність. І не просто на словах, а дав клятву, поцілувавши хрест. Така клятва вважалася тоді незламною. Але Ізяслав її порушив, схопив Всеслава і посадив у в'язницю. Через рік половецьке військо підійшло до Києва. Збираючись до бою, Ізяслав йде в печери до Антонія за благословенням. Але Антоній вважає Ізяслава відступником від Бога, бо він зламав хресну клятву. Чернець передрікає князю поразку в битві, і Ізяслав дійсно програє. Князем стає Всеслав. І Антоній його благословляє, бо для нього Всеслав – мученик, несправедливо ображений. І от коли через 9 місяців Ізяслав повертає собі київський престол, він жадає помсти. Він хотів розігнати Києво-Печерський монастир взагалі. А керівник Києво-Печерського монастиря Феодосій домовився з чернігівським князем, щоб на деякий час дати притулок Антонію. Антоній був в роках, а чернігівський Святослав висилає своїх людей і забирає Антонія сюди. Антоній обрав це місце, викопав собі тут келію невеличку, скажімо так, в якій оселився. Історична назва – це Болдині гори. А взагалі, чому наш князь в цю справу встряв, як кажуть? Формувалася вже на той час знов політика. Йому треба була така відома людина в Чернігові. У чернігівського Святослава був свій розрахунок. Він знову-таки хотів поборотися зі своїм старшим братом Ізяславом за київський престол. Але для цього потрібно було, щоб чернігівське князівство було не менш могутнє, ніж київське. І сама присутність Антонія і його діяльність як ченця додавала Святославу бали. Якщо підсумувати, виходить, що Антоній в той момент був дуже відомим, дуже впливовим і майже святим. Напевно, навіть святим в розумінні людей. Ну, святість вона надається вже тільки після смерті, але... Так. Але авторитет його був незаперечний. Але два князі між собою використали його кожен своїх сил. Такі люди інколи потрапляють в політичні такі розбірки, і він був фактично використаний, скажімо так. Але завдяки йому ми стоїмо з вами зараз тут і доторкаємось до... Можемо подивитись на отаку давнину. Загалом Антоній прожив у Чернігові менше року. Князь Ізяслав одумався і запросив ченця назад до Києва. Але навіть за такий невеликий час Антоній започаткував у Чернігові традицію чернецтва. Дізнавшись про розбудову нового підземного монастиря, сюди почали приходити юнаки і чоловіки, які хотіли присвятити життя Богу і продовжували копати печери. На сьогодні протяжність печер складає близько 350 метрів, 2 яруси.
А мешкали ченсіці в невеличких кімнатках, які називаються келі. І ось приклад такої келі ми маємо. Вона така зовсім малесенька, правильно? Там от що справа? Зовсім, зовсім. Як я думаю, навіть був доволі певний стандарт. Це десь 2 на 2 метри, як печера гробу Господнього. Ага. От, дуже співпадають, скажімо. 2 на 2, ви кажете? Так, 2 на 2. Ну, умови такі. Друзі, там, я не знаю, чи видно, там стоїть термометр. І температура тут насправді всього 9 градусів. Все це відчував і чернець, і затворник, який йшов на такий от вчинок. Ага. І за свідченнями того ж Києво-Печерського патерика, наприклад, що робили? Щоб не було фізичної спокуси вийти, як казали, щоб тіло не вивело те на поверхню, то просили закопати двері. Закопати двері? Так це так. Фактично мурували там людину? Ну, фактично, за її бажанням мурували. Ага. Вони через день посту вживали одну воду. В непосні дні з'їдали всю кілька просфорок. Випічка церковна, вона не має ніякого смаку. Все це їм приносили з поверхні. Віконечко, зрозуміло, повинна була бути поличка. Ага. Спілкування фактично не відбувалося. Бо саме слово ісихазма з грецької перекладається як мовчання. Такі ченці – мовчуни. От. У них саме головне було усамітнення. Ставиться водичка, я не скажу, в якій там кількості. От. Ну і по-друге, перевіряється, чи живий ще такий чернець. А бували так, на випадки, що до людей і помирали? Однозначно, а хто може витримати? От. Ми просто не маємо у джерелах таких свідчень, але люди і з'їжджали з глузду, наприклад, не витримували цього усамітнення. Інколи питають про як спати. Образно кажучи, це ліжанка, але насправді такі ченці сплять сидячи. І чому? Тому що навіть надати насолоду тілові своєму, як це намагається будь-яка людина у вісні, вони собі не дозволяють. Чому? Бо в них вважається, що фізична насолода, вона від диявола. І на свій сидячий сон зазвичай відводили всього 3-4 години на добу. Ого. Слухайте, ну а як от ви сказали, ставили воду, там вони щось там, ці просфорки їли. А фізичні потреби? Фізичні потреби, ну знаєте, до таких питань, то давні документи, ми пряму відповідь не отримуємо, але існував і в ті часи той предмет, який і сьогодні в наш час стає відомим для таких потреб усім дітям на певному відтинкові життя. Це той же самий горщик. Приноситься вода, їжа ставиться, забирається цей предмет. І от так відбувається цей процес. Ну, так я вам хочу сказати, не весело. А їх і були одиниці? Цих ченців, які... Затворників, взагалі, якщо я не помиляюсь, із Києво-Печерського монастиря відомо всього в домонгольський період 8. Ну, було трошки більше, але відомо. Ну, відносно цих печер ми таких, на жаль, документів, які Києво-Печерський патерик, не маємо. То ми чисто не можемо сказати про кількість, але це... Ну, повірте, на десятиліття, на 20 років могла трапитись одна така людина, яка йшла на таке все. Сина Ярослава Мудрого, Святослава Ярославовича, можна назвати найуспішнішим чернігівським князем. За його правління було засновано печери, добудовано Спасо-Преображенський собор. Від нього пішла ціла династія. Крім того, у 1073 році Святослав захопив Київ, вигнавши звідти свого старшого брата Ізяслава. Із літописів відомо, що Святослав був добре освіченим, знав кілька мов, в тому числі грецьку і скандинавські мови, а також любив книги і мав велику бібліотеку. З південного боку є південна капела, в ній був похований Святослав. Тобто, хоча останні кілька років він правив у Києві після Чернігова, але похований був саме тут. І в південній капелі, ми зараз її побачимо. Для нього це по факту було місто, яке він продовжував розбудову. Потім його династія, його сини, два з його синів теж були поховані в Спаському собору, Гліб і Олег. Про ці поховання відомо з літописів, але решту князів зараз там немає. І українські науковці не можуть точно сказати, коли вони звідти зникли.
За часів Радянського Союзу до археологічних розкопок не допускався жоден український археолог, тільки російський. А всі кістяки часів Росії, які вдавалося знайти експедиціям, звозилися до Москви. Тож маємо тільки одну знахідку, і то завдяки випадковості. Пане Олег, дуже знайома коробка. Дуже. Ті, хто стежить за нашими проектами, я думаю, ви бачили фільм «Україна. Повернення своєї історії. Друга частина». І ми тоді дивилися на череп князя, який був похований неподалік цього собору, Спаського собору. І, ну, просто раз ми вже сюди приїхали, звісно, що я не міг ще раз не попросити показати нам ці рештки, тому що насправді, ну, це унікальний череп. Ну, якщо ми віримо, що це череп, який належить князю, то це по факту єдине, ну, єдине поховання князівське, де були знайдені князівські рештки, правильно? До сьогодні виявлені були всього решти єдиного серед чернівських князів, череп якого знаходиться в цій коробці. В 60-х роках прокладалася тут поряд собором теплотраса, і випадково робітники натрапили на жаль, пограбоване поховання. Фактично від там кілька прикрас було ремінних знайдень. Можемо подивитися? Друзі, тоді під час нашого дослідження ми зробили 3D-відтворення зовнішності цього князя. Якщо це, звісно, князь, тому що достеменно невідомо. І ми зараз, по-перше, покажемо це відтворення, як виглядала ця людина. Ми зробили 3D-моделювання за кістками. Ну, а більше ви, власне, можете дізнатися історію цієї людини в нашому фільмі «Україна. Повернення своєї історії». Друзі, цей череп, можливо, належить онуку Ярослава Мудрого. Як він тут опинився? Я маю на увазі не череп, а князь. А Гліб Святославич, він представляв владу свого батька у Новгороді, сучасній Росії, де був вбитий, але похований, привезений саме сюди. Історики припускають, що це череп Гліба, онука Ярослава Мудрого і сина чернігівського князя Святослава, про якого ми розповідали трохи раніше. Підстава так вважати тільки одна – літописне свідчення, що Гліба Святославича, набожного князя, вбитого язичниками у Новгороді, поховали у Спаському соборі Чернігова. У нашому фільмі ми зверталися до фахівців, щоб зрозуміти, як саме загинула людина, якій належить цей череп. І вони підтвердили, що смерть спричинив удар по голові тупим предметом, і це міг бути спис. Але це, звісно, нічого не доводить, бо це досить поширена причина смерті у ті часи. Ну, в будь-якому випадку, скажімо, 100% може сказати тільки порівняльний ДНК-аналіз, але з ким його порівнювати? Питання в тому, що нема, ну, в нас немає якихось 100% еталонів, да, доведених, що саме ось цей кістяк, він точно князів. Ми якби пов'язуємо це поховання саме з ним. Однак скажу, що в Україні на той час не було людей, які могли реконструювати обличчя, які були, мають фахівці відповідного рівня, він був відправлений до Москви. Дивіться, друзі. Ті рештки, як і багато всього, чого було знайдено на території України, відправляли до Москви. От бачите, друзі, тут вже трошки воно так з часом потекло, скажімо, розплилося, але ось тут ще можна побачити Москва. Мені здається, що тут було навіть написано десь академіку Герасимову. Тобто цей череп поїхав до нього, так, але повернувся. Повернувся. І це цікавий момент, тому що звідти, зазвичай, мені здається, мало що взагалі верталося. Радянський вчений Михайло Герасимов вважається розробником методики відновлення зовнішності людини на основі залишків скелету. І до нього відправляли всі кістки, які були знайдені у князівських похованнях в Україні. Як правило, з Москви в Україну вже нічого не поверталося. Але сталося так, що в 1970 році Михайло Герасимов помер. І, можливо, через це посилку з черепом повернули в Чернігів. Правда, стоїть питання. Чи той череп повернувся, який був відправлений до Москви? До цього собору ще в 16 столітті мощі були князівські, забрані Іваном Грозним. Це мощі відомого чернігівського князя та і всій Україні відомого Михайла Святослава. Про викрадення мощей Михайла Чернігівського ми розповідали у нашому епізоді «Навіщо росіянам рештки наших правителів».
можете подивитися за цим посиланням. У 1572 році московські війська ненадовго захопили Чернігів. І перше, що зробили, це за наказом царя Івана IV вночі таємно розрили поховання Михайла Чернігівського, завантажили його кістяк на підводу і завезли в Москву. Так, і зараз вони в Архангельському соборі Москви. Архангельський собор – це, ну, такий головний, скажімо, некрополь там, російських царів, правителів. Там, от ти йдеш, там цар один російський, цар другий, там московський, зараз Михайло Чернігівський і далі. І це, власне, мені здається, і зроблено для того, щоб показати, що ось ця частина історії, що вона нібито належить росіянам, через якраз через такі речі. Тому що якщо Михайло Чернігівський лежить в головному російському соборі, то відповідно потім в людей, які приїжджають сюди на танках, в них не виникає питання, чого вони Чернігів хочуть захопити. Як бачите, друзі, Спаський собор в Чернігові – це свідчення не лише нашої тисячолітньої історії, а й нашої державності. І він завжди був жаданим трофеєм для росіян. Але не як пам'ятка минулого, а як інструмент пропаганди серед віруючих. У цих древніх стінах московські попи десятиліттями розповідали про один народ і матушку Росію. А ще вони тут добре заробляли, при цьому не вкладаючи жодної копійки у збереження нашої з вами спадщини. Більше того, вони методично перетворювали на хлів унікальний храм. Єдиний, який практично незміненим дійшов до нас з часів Русі. Особливому загрязненню піддався живопис. Ага. А наші реставратори впродовж 3 тижнів відчищали його. І вони тут залишили такі маркери, щоб показати, скільки роботи вони проробили. Оце так було, як так, ця чорна? Так, це так було. Ж, друзі, ви бачите? Це так було. Нічого собі. Це так було. Слухайте, ну а за рахунок чого тут стільки бруду було? Вони що, тут від свічок? Та? Чи? Скоріше всього, від свічок і від неприбирання. Ага. І від неприбирання, тому що це, ну, з огляду на все, верхівка собору не прибиралась ніколи. А ці частини, де продавали свічки, де встановлювалися ці свічники, вони були закопчені і також ніколи не прибирались. Ми можемо, ну, більш переконливо виглядає той живопис, до якого тільки торкнулись наші реставратори. Можете звернути увагу тут. А тут живопис, і наверху живопис, і новий живопис ви можете роздивитися. І ось цей живопис ще має тільки проявитися. Ага. А тут тільки починають працювати реставратори. Я бачу тільки все. Тільки починають реставратори працювати. Боже, а чим ви це чистите? Це ж не просто взяв тряпку і помив. Ні. Це ж... отут, навіть отут, ми робимо спеціальні розчини, які мають дуже той pH, який необхідний, а до живопису торкаються тільки реставратори. Вони підбирали спеціальні змивки, вони скомбінували їх. Я не знаю, як ви його відмиєте весь. Відмиємо. Я думаю, що я впевнена, що відмиємо. Але коли, ну, зараз точно сказати ніхто не може. Головне, що процес пішов правильний. Ви знаєте, це просто якась символічність є в тому, що ви робите, тому що, знаєте, як ми зараз відчищаємось від того, від тих шарів брехні, пропаганди, всього, що відбувалося з нашою історією століттями, по факту. От ви зараз буквально займаєтесь тим тут, в цій дивовижній пам'яті нашої історії. Дивовижній, тому що тисячі років собору. Такий самий бруд на наших душах залишається, не тільки на стінах наших пам'яток. І ми маємо якось, ті, хто розуміє, допомагати вичищати цей бруд. Реставрація буде продовжуватись. І ті, хто будуть приходити до собору, вони, по-перше, будуть бачити і діяння князів, але вони будуть бачити діяння наших ворогів. Вони мають бути свідками цього відчищення. І тому це фактично як елемент експозиційного показу, реставрація живопису. Це дуже переконливо. Мені зрозуміла ситуація зараз, скажімо так, да, от, що ми повертаємо наші пам'ятки собі. Але все ж таки, от теж питання, яке я не можу вам не поставити. Так багато років цей собор був в користуванні Московського патріархата, але одночасно він був і в структурі заповідника. І чому наші органи, ну, хто мав за це відповідати, не стежили за тим, в якому стані ця пам'ятка перебуває? Це ж, ну, були ж якісь, напевне, контролюючі органи? Питання цілком справедливе. Я не маю на нього відповіді. І, можливо, я поясню це тим, що я стала до роботи 20 травня цього року. Місяць. Шкода, що нас, як державу, лише геноцидна війна підштовхнула до усвідомлення проблеми, і ми нарешті наважилися повертати собі нашу власну історію. Такі заповідники, як Чернігів стародавні, однозначно мають ставати потужними центрами українських сенсів. Ця споруда, вона буде функціонувати як церква чи як вже як музей? На сьогоднішній день ми не можемо собі дозволити навіть розглядати
передачі цього храму в одну із конфесій, допоки ми не будемо розуміти, що з ним все в порядку. А зараз це буде простір для всіх українців, не тільки для вузького кола віруючих. Торік у Спасо-Преображенському соборі вперше відслужили різдвяну службу українською мовою. І такі служби будуть тут на всі великі релігійні свята. А вже з 28 червня цього року собор був відкритий для відвідувачів як музей. А яке взагалі глобальне майбутнє цього заповідника? От яким ви його бачите? Ну, найперше, я його бачу точно без московського патріархата. А друге, все-таки заповідник – це 26 пам'яток національного значення. 26. Я бачу їх збереженими. І дуже би хотілося, щоб ці пам'ятки були не просто збережені, щоб вони були досліджені і щоб вони мали розвиток. Я дуже радий, насправді, що в цьому заповіднику тепер ви директор. Тому що дякую. Наталю Борисовну я знаю багато-багато років. Я багато разів був в Батурині, і ви багато разів бачили проекти, які ми там знімали, і про Грегора Розумовського, і «Скарби нації», і багато інших проєктів. І насправді Наталя Борисовна там 22 роки була там генеральним директором, і тепер генеральний директор тут. І я сподіваюся, що вам вдасться і цей заповідник перетворити на таку, знаєте, візитівку, не Чернігівщина, а цієї України. Я вам дуже дякую. Дякую, Якиме. Дякую. Ось така, да, реальна історія.